Шановні громадяни, цей вечір, серпневий, чудовий вечір, хочу звернутися до вас зверненням. Немає ніякої відставки Авакова. Наведіться на цю херню всяку, яку зараз наші вороги на сеперських сайтах гонять. Ну самі подумайте, нахера Авакову зараз іти в відставку? В нього що, все так погано? Не думаю. Відставка Авакова – це розвал парламентської коаліції. Нахера Народному фронту зараз іти на позачергові парламентські вибори, коли у нього рейтинг 1,8%, ну 2 максимум. Немає ніякого раціонального сенсу. Короче говоря, не нужно писать в личку и звонить там Антону Геращенко, я не знаю, кому угодно там. Потому что бедный Антон и многие другие люди, которые имеют какое-то отношение к МВД. Нет никакой отставки Авакова. В країні, ну, не сказав би, що все добре, але все виглядає, що таке квазі-стабільно. Ще декілька днів буде. Ну, а там подивимося. Так що п'ятниця, вечір. Якщо є гроші, купіть пиво або вина, чого там хто любить. Сядьте в кругу сім'ї. Съешьте со свежим помидором с огорода и не забивайте голову себе всякой фигней. Ось мій вам наказ. Тримайтесь.